3 квадратних кілометри за 3 дні звільнили українські захисники. Про це в телемарафоні «Єдині новини» повідомив речник Генштабу Андрій Ковальов. На Бердянському напрямку бої тривають в районах Макарівки, також в районах Новоданилівки та Новопокровки. За останні 3 доби Сили оборони України просунулись на деяких визначених напрямках від 200 метрів до 1 кілометра 400 метрів та визволили близько 3 квадратних кілометрів території. 20 населених пунктів Запорізької області обстріляли окупанти минулої доби. Про це сьогодні повідомив у своєму телеграм-каналі голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Внаслідок обстрілу Новопавлівки осколкові поранення голови та рук отримав 78-річний чоловік. Його доправили до лікарні. Загалом військові РФ завдали 122 удари, зокрема по Гуляйполю, Горіхову, Ольгівському та Кам'янському.